Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі глядачі «Живого телебачення». Це програма «Відкрите інтерв'ю», в якому ми знайомимо вас з людьми, які творять обличчя Української греко-католицької церкви. Сьогодні, без перебільшення, така людина, яка має великий вплив на нашу церкву, людина, яка своїм життям довела те, що гідна бути сином цієї церкви. Мені дуже приємно у місті Тернополі для вас, дорогі друзі, записувати інтерв'ю із високопресвященнішим владикою Василієм Семенюком, архієпископом і митрополитом Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Владико, надзвичайно мені приємно. Скажу так і вам, і нашим глядачам, що вже десь ідея зродилася трохи раніше записати з вами інтерв'ю, але шукав якоїсь можливості, думав, як би то скласти, аби то ми зустрілися. І надзвичайно приємно, що саме зараз ми маємо цю можливість з вами поспілкуватися. Тематика нашого сьогоднішнього інтерв'ю буде стосуватися підпілля Української греко-католицької церкви, часів переслідування, адже саме в цей час ви народилися, ваша молодість пройшла в ці непрості часи, і священниче служіння, можна сказати, такий вишкіл, який ви здобули, і вишкіл, який завдяки вам здобули інші підпільні священники. Про це хочеться сьогодні поговорити, якщо ви не проти. Добре? Добре. Владико, ви народилися у селі Дора, фактично це зараз передмістя міста Яремче, в 1949 році, у серпні. І формувалися, виростали в часи, коли церква наша, українська греко-католицька, була заборонена, була у підпіллі. Але знаємо, я думаю, дехто з наших глядачів також про це проінформований, що саме в тому місті, в тому регіоні, в тому краю, де ви виростали, церква підпільна була по-особливому. По-особливому жила, по-особливому служила. Чи можете нам розказати про це середовище, в якому ви народилися і виростали, як воно виглядало? Уже в Дорі було 5 греко-католицьких священників підпільних. Отець Сірецький, який разом з Йосипом Сліпим був у тюрмі. Далі отець Косило, який організував підпільну семінарію. Отець Василянин, розумний такий, вже був тяжко хворий, але я часто до нього приходив. За часом до 12 годин він розказував такі історії, що то ніде не написано. Я дуже любив у нього послухати. Далі оці студенти були. Отець Мирон, я ще малим хлопчиком приходив в монастир, і в нього перше сповідався, потім висвятився отець Петро Чучман, далі був, потім висвятився отець Юрій. І у нас переважно люди, дехто ходили до церкви так званої православної, але сповідатися переважно ціле село старалося у греко-католицьких священників. У нас були сестри багато. Сестри-василянки, сестри-студитки, які катехізували дітей. Від нас не тільки у нас катехізували, вони їхали на Тлумацький район, інші села, яка була колишня вчителька Софія Миколаївна, то вона, наприклад, такі села Терновиця, Гостів, Прибілів, то цілі села католицькі були в Тумацькому районі, я там служив, то вона їхала туди і катізувала. Така була Зделятина сестра Зузанна, вона у Радчі, розказує мені, коло 100 дітей сповідала, то під самим Тернополем, там колись якраз був парухом брат митрополита Стернюка. Нас зростало духовно, хоч переслідували, от, наприклад, отця Порфирія, 2 рази судили, 60-літнього старця судили за те, що знайшли фотографію, де він причащає дітей.
Там була така сестра Йосифата Зрядна, яка завжди приїздила у Дору на службу Божу. Вона теж сама педагогічну освіту мала, навчила дітей, накатізувала людей. То дуже багато працювала сестра Мартинюк Василянка. Вона приводила священників, бо, наприклад, я у своєму селі лише міг деяким особам служити. Я не показував себе, я їхав далеко на інші села. У мене було інше ім'я. Наприклад, я приїжджав з Арваниці, то мене називали Тюльпанчик. Ви мали псевдо фактично, так? Можна так. Сказати? Так. Я ще був, ходив до школи. Так. У 8 класі заборонили коляду. Не можна колядувати. Я взяв, організував коляду коло 100 чоловік. Я на нього в Гуцульську музику. Ми йшли від хати до хати, то була демонстрація. Але я просив людей, тут старші нікого немає. Ми самі одне за друге пішли. Та ми таку коляду зробили, знаєте, наоборот, знаєте, забороняли, не йшло, але коляда йшла. Я ще в 8 класі був чи в 9, я організував би священник, аби був фелон, аби була чаша, аби були всі рези. Бо якщо священник приїде, би він не возив себе, бо його злапають і не буде. Далі, наприклад, було преображення, святять ці овочі. Я пішов до студентів, посвятив, я розніс всіх католикам, аби вони мали посвячені. Або на Великдень посвятили то. Коло мене жив такий інвалід Марчук Микола. Там отець Шемерон. Деренюк, так? Прошу? Деренюк, отець Шемерон. Так. Студент. Він не стінув рясу студентську. Угу. Його кликали на КГБ, він йшов у рясу. Але він вже був старенький, і його не наважувалися арештовувати. Хоч часто визивали його на КГБ. Угу. Він туди приходив, і там служив літургію, там приходило до 80, до 100 людей. То дуже була така хата, що видно було на березі річки, якщо хтось нам, один хтось сторожував, якщо б іти, то можна було іншою стороною розбігтися. Ну, надзвичайно, Владику, справді середовище плідне і побожне, і навіть в часи, коли була церква заборонена. Але хто, як постав у вас вибір вчитися на підпільного священника? Ну, я виховувався коло тих священників, я став сиротою. Я був у 8 класі, мама померла. Я ходив на службу Божу, мене щось тягнуло до Бога. І я, так колись Йосафат став і думав, до якої церкви пристати. Я молився і бачив, які священники греко-католицькі, які є. Я вирішив, що я буду греко-католицьким священником. І тим більше я бачив, що ту церкву переслідують. І я вирішив бути безженним священником. Хоч мене часто питали, Василько, чого ти не женишся? Знаєте, такі прості люди. Я кажу, бо я хворий. Ну, а що їм скажеш? Я священник, чи хочу бути священником, не скажеш. Так. Про те, що я був священником, то дуже мале число знало. Саме в вашому селі? В селі. Так. Ну, так, люди, то я їхав в інші села, служив там, тим більше я працював у військовій частині. Я знаю, я в військовій частині теж правив службу Богу. Ми ще про це поговоримо. Владико, в 20 років ви вступили до підпільної духовної семінарії, якою, власне, завідував отець Михаїл Косила, так? Так, я там був, а потім мені митрополит Стернюк сказав, що я буду доповнювати студії, він скаже, де. Ага. І він нам посилав священників. Отець такий був кияк, колишній директор школи. Він потім канцлером був, у нас викладав апологетику, він сам написав. Далі митрополит Стернюк переклав
з латинської мови моральне богослов'я, догматику, і приїжджав отець Білінський, який викладав. Далі отець Волосянко, латинську мову. Там далі іншу ці філософію нам знайомилися. А ви, владико, саме у вас процес навчання, вашого ще, відбувався, напевно, в якійсь невеличкій групі, з того, що розумію, так? Тобто ви не було, ну, до цього села, то я переважно ходив з отцем Васильком. А потім, ну, мені так сказали, що, ну, продовжити студії іншими відійшли, так. Оцяко село гарно, він співав дуже гарно, спів навчив, обряди навчив, так. А так більше, то богослов'я ми вчили під керівництвом митрополита Стрінюка. І то у вас було двоє, чи потім вже були різні групи, скажімо? Ні, потім Лукань був отець, його брат був василянином. Він був бібліотекаром митрополита Стрінюка. Він був надзвичайно розумний. Митрополит часом питав його, де знаходиться та і та книжка. Там тисячі книжок було. А він казав, на тій полиці та-та-та. Його вбила німецька машина. Зрозуміло. Отець теж вже помер. Тобто ви вже згадували неодноразово про владику митрополита Володимира Стрінюка, який був у Львові, а ви були в Дорі. Як ви з ним познайомилися і перетнулися? Отже, митрополит Стрінюк відпочивав кілька років у Дорі. А приїжджав на відпочинок в літі? На відпочинок. Він відпочивав там у горах Марчука пана, а потім недалеко від мене. Я був у нього посильний. Він мене навіть посилав на Закарпаття до священників, до Франківська, до різних священників. Він мені довіряв. Я ходив до нього на службу Божу, він мене добре знав. А з яким завданням він вас посилав? От що, ну, входило в ваше? Це були такі конспіровані письма, листи, то я то передавав. Ви мали приїхати і передати, так? Передати, так, зустрітися. Якщо щось таке потрібно було сказати, що можна, то було. Якщо говорити про владику Стрінюка також, чи ви мали нагоду бути у Львові, в його тій квартирі, спілкуватися з середовищем підпільної церкви Львівської, як би ви їх охарактеризували? Я у митрополита Стрінюка був щомісяця. Щомісяця? Так. О, нічого собі. Я приходив до нього, давав світи за тих студентів, що ми працюємо, як ми робимо. Він посилав викладачів. Наприклад, треба було святити. Я приходив до нього, він екзамени, чи він поручав комусь, не здавали екзамени. Я не був якимось таким ректором великим. Я був, ну, можна сказати, таким маленьким віце-ректором, який то все провадив. Там ми вже говоримо про підпільну семінарію, яку ви координували. Але зараз ще короткий момент, ми зараз дійдемо до цього. Владико, я би хотів також, щоб ми зараз поговорили про ваші свячення підпільні, як вас святили. Вас святив владика митрополит Стрінюк. Так. Де то було, за яких обставин? Отже, ми приїхали до Львова, до брата Володимира Стрінюка, Остапа, він теж священник був. Так. Він мав осібняк. Я навіть не знаю, навіть би не знайшов того будинку. Ага. І ми прийшли, але митрополита відзвали в КГБ. Якраз ми чекали. Він після обіду перекривленим так обличчям, його випромінювали. Ви знаєте, що Слизюка, єпископа Станіславського, відзвали були на КГБ, опромінили його, він ліг і до двох тижнів його не стало. Вони мали такі, ну, митрополита теж. Ну і митрополит вже такий обеселений, там мене уділив мені свячення. Але уділив, не казав перенести, нічого. Нічого, так, нічого. Напевно, важко уділив, так, там він мене добре знав. Ну так. Ви стали священником. І що цікаво, я так зрозумів, що фактично, от це був 1974 рік. Так, в грудні. Що цікаво, що фактично так виходить, що прямо тоді, в той рік або наступний, вам митрополит доручив готувати і шукати кандидатів до священства в підпільній церкві. Так, я питався, чому саме вам? Я питався благословення, чи мені,
Я подивився одне, що КГБ нічого так не боїться, як молодих священиків. Розумієте, що такий був випадок. Візвали мене на воєнкомат на 11 годину. Я приїжджаю на 10-ту. Той майор каже, ми вас не візивали. Mm-hmm. Тоді я поїхав у центр, там їмось була оця Луканя, яка вийшла з нашої тої підпільної семінарії. Поговорив з ним і сів на автобус, їду у Делятині. Дивився той майор, і ще потім я знав, то такий КГБ з ним. Дивиться за мною, я так між людьми, що втече. Вони кричать, Василь Петрович, ну так куди втечеш? Mm-hmm. Мене в Бобік. Там треба, каже, нам поїхати у Франківськ, поремонтувати газ. Бо я працював в військовій частині, диспетчером по газу. Розумієте, я вже знаю, який то газ. І мене везуть у Галич. У Галичі мене хочуть перевиховувати. Почали говорити про Хомишина, говорити про Шептицького, що вони такі, що вони такі. Я думаю, ви собі говоріть, я знаю, хто вони є, ліпше, як ви. Угу. Далі вони почали питатися мене, чи я є священник. Але мені сказали, що можу я не говорити, що я священник, бо я для них не є священник. А чи ви є греко-католик? Так, я греко-католик. Кого ви знаєте священників? Оця Сірецького, оця Косила, оця Шуплота, оці судитів. Як жити в селі і не знати? Угу. Я буду, що вам неправду говорити. Знаю. Але і вони їх знали відповідно, та? Тобто то не було якимось відкриттям. Прекрасно, вони все знали, то все там. Потім вони там мене тримали 2 доби. Хотіли у ресторані напоїти. Знаєте, я трошки випив, дурного роблю себе. І пішов у туалет там рвати. Вони вже тоді не силували мене пити. І вони тримали так 2 доби. В кінці сказали, щоб я підписав, що як я зустріну ворога радянської влади, я повинен сповістити органи КГБ. Я кажу, слухайте, я між віруючими людьми не бачу ворогів радянської влади. Кожна влада є від Бога. Що ви таке говорите? Потім кажуть мені, нам треба знову зустрітися. Я кажу, я не маю бажання з вами зустрічатися. А мені кажуть, Василь Петрович, нас гробна дошка розлучить. Він часто приходив, прийшов до мого тата додому, а тато ранений, був на війні. Казав, Василько, що у вас є історія Грушевського? Тато каже, як тобі зараз палець у це давню історію Грушевського, то ти більше мені не будеш тут приходити. Знаєте, якось так Бог дав. Так. Владико, звідки бралася оця відвага? У вас, у вашого тата старенького, в інших священників? От ви згадували за оця студента, який ходив в рясі весь час, так, не крився. За часи переслідувань, жорстоких переслідувань церкви, звідки бралася та відвага виявляти фактично свою відкриту віру і в очі ворогові казати, що ми тебе не боїмося? Казав Ісус, не бійтеся, що вам сказати, Дух Святий буде промовляти вашим устам. Ви знаєте, що тоді я зрозумів Галичі, що вони нічого так не бояться, як бояться молодих священників. І мені така прийшла думка, Господи, поможи мені якнайбільше організувати молодих греко-католицьких священників на реакцію діється акція. Розуміли? Так. І я почав шукати, їхати. Мені казали, люди там є. Я багато у Зарваниці зустрів таких. Наприклад, отець доктор Михайло, він учився в університеті в Києві. А як прізвище, скажіть, будь ласка, отець Михайло? Пастух. А, отець Михайло Пастух, так. Вчився. Він приїхав у Зарваницю з тими людьми своїми.
Ну і бідний він там мав провідника духовного, священника, який прийшов на православ'я, але потім знову відкликали на католицьку. І він, той помер священник, він не знав. І там такі побожні жінки прийшли і сказали, він може бути священником. Я з ним поговорив. Ну, там, потім... Може, от зразу так. Як відбувався сам процес відбору? Хтось вам казав, що є такі потенційні люди, які... А я прийшов і буду говорити. Ага. А може ти цікавиться? А може він писаний КГБ? До речі, що так? Як ви думаєте? То є теж. Треба було видіти. Але якось мені Бог давав таке, що ті, що я брав, не було ні одного такого, щоб зрадив, щоб потім працював у КГБ, знаєте, і доношував. Кожен студент наш підпільний мав інше ім'я. От отець Андрій Говера, він Іван. Mm-hmm. Отець Йосафат, він Олег. Отець Михайло Пастух, він Василь. Отже, ми їхали, вони їхали зі мною, служили, набирали практики, співали, то все. Але люди не знали, звідки вони, і не знали правдивого ім'я. Навіть якщо КГБ приходило, казав, був такий Василь, такий чи Петро. А то зовсім інакше. Угу. То так. Така була конспірація. Якщо говорити про, от ви вже трошки зачепили, що вони їздили з вами, ви вже як священник їздили, служили по різних місцях, селах і брали з собою потенційних майбутніх священників, так, які вчилися. А як ще виглядало навчання? Також підпільно якось по кімнату? Навчання, от ми організовували, наприклад, у Франківську була така хата, така пані віддала повну свою хату. Там жили два студенти наші, і там збиралися, приїздив викладач. Треба було його зустріти з поїзда зі Львова, дивитися, чи ніхто не слідкує, заводити, і там не виходили звідти, приходили навчання. Угу. Одні другі, треті, інших способів, на квартирах, потім міняли. Інші квартири, бо, наприклад, там Голубьов, то є такий дуже, що за нами всіма слідкував, то міняли всяко. Підозріло було, швидко іншу міняли. То було думати, як то конспірувати, як то закрити, знаєте. Але фактично ви кажете, що як було міняти можливість, то значить була ціла мережа довірених людей, та, і міст, де можна було слухайте, вступити, так? То в Франківську. То ми зорганізували такий третій чин Матері Божої. Там було до 80 чоловік, там були лікарі, там були вчителі, там були медсестри. Вони такі жертвенні були, от, наприклад, Ганні, наварити голубців не ще братам, а та принесе того, а та того. Там літургія буде там, а там там, а там там. То, дякувати Богу, така конспірація в нас була. Mm-hmm. І організація велика була. Я тепер таких не маю навіть тут в Тернополі, перепрошую. Такі були часи і були такі довірені люди, яких Бог посилав. Та. Ну, нагадаю вам, дорогі наші глядачі, що на живому телебаченні програма «Живе інтерв'ю», де ми з митрополитом Василієм Семенюком говоримо про часи підпілля. Владика також був координував, як ви вже, можливо, почули, роботу, діяльність підпільної семінарії, виховав понад 15 кандидатів і майбутніх відповідно священників. Серед них є також мінімум два єпископи, якщо не помиляюся. Два єпископи. Чотири доктори, бо всі пізніше продовжували студію. Хто в Римі, а хто у Любліні. Я сам ще у Любліні докінчував студії. Бо я мав підпільні студії, а у Любліні я доповнював ще студії. І я старався, щоб кожен цей семінарист чи в таку семінарію пішов, чи за границю. Деякі в Рим поїхали, ті наші, що були священники, поїхали в Рим, інші поїхали в Люблін. Всі, щоб... Продовжили відповідно своє навчання. Так, щоб науковий рівень був. Ну і владиками стали владика Василій Васюк, єпарх Коломийський, так? Так. І владика Йосафат Говера, який тепер служить в Луцьку, так? Так, так. Добре. Якщо говорити про свячення тих кандидатів, їх святив завжди митрополит Володимир Стернюк чи хтось інакший? Пінці
кінці, то такий був випадок. Ожимались святити наших три діякони і четвертого львівського. Панас, який написав історію церкви. Отець Кость Панас. Угу. Отже, митрополит сказав приїхати. Вони всі були, я зайшов до митрополита. Він сказав адрес і сказав, що отець Петро приїде за нами. А ви там будьте там. І сіли отця Петра. Але я дивлюсь, щось мені підозріло, якась машина їде за нами. Я не звернув увагу, ми прийшли там. Отця Петра викупили пів хати. І ми там переночували. Приїхав митрополит, почалася літургія. Якраз мали діаконів вже святити на священників, вже і же хіровими. І тут кричать: «Міліція!» Знаєте, може буде стати інфаркт. То в одній кімнаті, я так через другу, третю перебіг, скинув себе Филон, я не був стихарі, тільки в Филоні. Митрополит був повністю у священичому. Я відкрив вікно, щоб скакати з другого поверху. А Кагебі злапав мене, врятував мене, бо я був повний у руті ноги. Відтягнув мене. Ну і почали допитувати. Я дивлюся, вони б'ють тих діаконів. Почалися допити. Знаєте, ми привезли ще інтенції, що мали, позабирали, то дивіться на митрополита Стернюка. Ти каже, ви так ще гарно, молодо виглядаєте. А він каже, так, колись так, а тепер так на них показав. Його відпустили додому, а нас в Чорний Ворон і повезли чи міліцію, чи КГБ. Там приділили на іншу кожну камеру. Але дорогою ми почали, ці наші діакони, переконувати міліціонера про те, що є Бог, про правдивість католицької церкви. Господи. Знаєте, доказувати йому. А між собою ми договорилися. Там були два двоюрідні брати Репела, той ж у Франківській, у нас тут то є. Тут Павло Репела і інші. І договорилися, що він купив хату і з нами познайомився в Яремчу, бо відпочивав там. Ми одне других не знаємо. Ми приїхали, бо було посвячення хати. А ті були в дальматиках вже. То чого чотири дальматики? Тому що палиться чотири свічки на всіх сторонах. Це говорити. А що має бути? І так говорили, нас окремі канаї почали допитуватися. Але тут вже люди добрі якось то знали, подзвонили навіть до мене додому, сестра вчителька і швагра вчителька, щоб все поховали. Бо дійсно нас тримали, а прийшли і обшуки робили в хаті, але нічого не знайшли. У вас вдома на Франківщині, а затримали вас у Львові? Так, так. Але все робили. Так. І нас відпустили якраз десь коло пів дванадцятої, ще був поїзд Львів-Барахів чи якийсь то так. Ми тим поїздом приїхали, а на другий вечір отець Павло Репела вночі, так пів четвертий, теж йшов поїзд, стукає мені в хату і каже: «Отця Романа викликали на КГБ, тримали цілий день». Знаєте, то трясся, переживав. Знаєте, то є то. А якого це Романа, що уточнити? Шафрана. Це Роман Шафран тепер працює у нас в Патріаршому суді, Патріаршій курі. Владико, я би хотів, щоб ми трошки поговорили, ну, ви почали говорити вже про органи, про КГБ, які мали ви справу. Чи то був єдиний випадок, що вас зловили і відповідно тримали, чи то було ще більше? Слухайте. Отже,
мені дали повістку вже. То рідко, що дають повістку на роботі, прийшли повістку органи КГБ. Я прийшов, мене почали допитувати. Мене тримали 2 тижні. Там привели директора ресторану поїзда Івано-Франківськ Москва. Я в нього служив літургію. І його 2 сини викладали в інституті нафти газу. Вони запрошували інтелігенцію. Там було до 30-40 чоловік, інтелігенція сповідав, я проповідав. Але там ще почав приходити той, що я вам сказав, той отець, а за ним дуже слідкували. Його пізніше, я вже була перебудова, вбили, знайшли на вулиці вбитого. Ого. Так. І вони слідкували, може, замітили, що я туди був. Привели його, він такий перестрашений. Ти питаються мене, чи ви знаєте його? Я, Господи, дай мені силу. Ні, не знаю. А ви його бачили? Ні. Знаєте, я так сміливо, то якось так Бог дав, Дух Святий дав, що я відмовився. А він був побілів і так пішов. І мене там іноземців, такий майор тримав, мене допитувало 5-6. Допитували. Людей то, тих працівників. Угу. Я падав непритомний. Знаєте, але теж якось відходив. І так 2 тижні. А в кінці, каже мені той іноземців, ну, ви нам нічого не сказали. Я кажу, бо я нічого не знаю. І я так вийшов, але я такий був втомлений, виснажений, що я йшов попри стіну, і так, чіпляючись стіни, я так вийшов. Так, складні часи, часи підпілля, але, як ви казали, десь Бог давав таку відвагу, що закороняв дуже багато. Ви знаєте, я знаходив тоді щастя, такий був задоволений, коли я обслуговував десь громаду, було багато людей, або відкривали нові станиці. Отже, в Зарваницю. Я приїздив часто, особливо в неділю після Петра, там у лісі бувало коло 1000 людей. Я приїздив в 4-й годині і сповідав до 3-ї години ранку. Десь в 3-й годині ми починали святу літургію, де от був кущ, там накидали різного дерева, листя, того всього. Там ставили дипломата, бо мали такий столик, то був пристіл, і служили святу літургію. То люди цілу ніч співали, молились. Отже, коли вже вийшла свобода церкви, ми оголосили конкурс, щоб написати пісню про Зарваницю, щоб люди співали. То було щось 5 чи 6 представників, а вийшов то мій швагро. Він якраз кінчив Івано-Франківський університет по музиці. Він написав ту пісню із Києва міста. Так. Він то згадує, там є, що йшли в літочках, на руках несли. Знаєте, то. Владико, що цікаво, я, ну, то для мене стало, може, на мій встид, відкриттям, що ви в Зарваниці фактично були призначені там опікуном в 1975 році, Владико Стрільник. Тобто ще задовго до виходу з підпілля, задовго до 90-го року. І фактично там ви приїжджали ще довший період часу. А ще там були монахи, студенти. Зарваниці самі, так? Зарваниці. То був отець і 2 брати. Ну, вони їх переслідували, в них обшуки робили. А я приїхав, шуму наробив і втік. Знаєте? І люди дуже тішились, що є молодий священник. Розумієте? Вони вже знали, наприклад, що в неділю по Петру буде священник. То одне воно переказували, то сила народу. Та там переслідували, слухайте.
там кладка була, там нічого не було. Там дорога така була, що я вже в 90-му році їхав, буде з Канади чи з Америки, то ми не могли проїхати, такі ями були. Ну, а тепер прекрасно. Але фактично церква Зарваницька тоді була взагалі не діюча і закрита, так? З того, що... Церква була закрита. На церкві берези росли. Зверху на даху вже, так? Так. Там був склад. Далі проборство велике, там, де жив навіть єпископ, то завалено було, там лікарня була. Все було знищено. Я так перший раз мене привела така сестра монахиня мироносиця і така пані Гані з Богородчан. Я з ними перший раз прийшов. То ми їхали до Доброго Поля, з Доброго Поля ми йшли піші. Три вервиці змовили якраз по дорозі. І я навіть не думав. Я думав, Боже, єпископ Микита Будка, він коло 10 років був зарваниці після Канади. Він мріяв зарваницю перетворити в український люрт. Він не мав коштів. Ну так, але що цікаво, бачите, Бог так покерував, що ви фактично продовжили справу владики, може, які задуми владики не Микити Будки, а ви, Бог дав таку ласку, що ви його змогли реалізувати за багато років. Слухайте, та я не знаю, як то Бог покерував. Там нічого не було. Mm-hmm. Там у 60-му році підмінували каплицю, але люди сходилися, люди свічки там палили. Там було об'явлення кілька разів при Святої Богородиці. Ой, той час, коли в Чехословакії була заворуха, то багато людей забрали в армію. І пам'ятаю, у нас ми стояли, їхали танками через, на Закарпаття. То люди прийшли пішки коло Чорткова, стійка сіл, то казали, що вони бачили у повітрі Пресвяту Богородицю. Владико, дуже таке цікаве є, я би хотів, щоб ми нашим глядачам розповіли, бо багато є справді дуже таких випадків важливих, цікавих, які Бог вас провадив, але про ваше підпільне служіння як священника. Фактично, ви не мали, як тепер, за теперішніми мірками, одної парафії. Ваші, ви мали станиці, куди ви їздили, з того, що я розумію. І причому ті станиці були в межах кількох областей навіть, так? Можете розказати оту методологію? От ви підпільний священник, як виглядало ваше служіння? Слухайте, от в Лумацькому районі було кілька сіл, які повністю були греко-католицькі. От село Терновиця. Я там їхав 12 років. Їздили туди періодично, так? 12 років. В церкві правили. Я ще їхав з отцем Іваном Бойком, він з Яремча. На рік старший вже упокоївся. Отже, ми приїздили, то тільки знали ті оці репели, то були організаторами. І ми приїздили, то вони давали в останній хвилі, за 3 години, від села, від хати до хати, там було около 110 хат. Що приїхали священні, були служба, повна церква людей. Там всі були греко-католики, тільки одна вчителька була, я знаю, чи православна, чи комуністична, чи ні. Вона все доносила. Але чекайте, тобто такого говоримо. Церква офіційно не існує. Ні. Греко-католицька. Церква в селі закрита надіюча, так? Так. Ви приїжджають підпільні священники, служать службу Божу, приходить понад сотню людей до церкви. Ну, перше, ми сидимо, люди дають знати. Та, але сам факт. Тобто, так. І таких випадків, з того, що я от почитав, в процесі підготування було маса. Тобто, ви служили дуже багато, дав вам Бог таку ласку, по церквах, які офіційно були закриті, і були представником церкви, яка офіційно не існувала. Але по факту приїжджалося, люди сходилися в селі до церкви і молилися. Молились. Як так вдавалося? А так було. Наприклад, потім терновиці закривали вікна церкві. І сторожі стояли, бо біля церкви проходила дорога. І якщо їхала машина, швидко давали знати, гасили свічки.
Машина проїхала, ми знову запалювали свічки і відправляли. Потім та вчителька доложила, що там відправа, в церкві повністю все знищили. Тоді ми відправляли по дві служби Божі, нас два священники хатами, то хати були переповнені. Ну там люди вміли сповідатися, вони не затримали священника. Там люди підпілля наняли диригента хору Обертина, який навчив хор прекрасно співати у підпіллі. Ми говоримо про період заборони церкви. 70-80-ті роки, так, фактично? Так. Так, надзвичайно. Ну, от, власне, але якщо так подивитися, ну, чи влада закривала очі? Бо я не вірю, що вони не знали. Вони мусили знати, що там є церква, і що її відкривають, і там хтось приїжджає. Чи там якось, може, були свої люди, наприклад, владі, чи як? Це на тім, на Перемишлянщині, за Брежнєва, отець Смук і отець Петро, як його? Городецький. Городецький. Mm. Вони відкрили щось поверх 11 церквів. Вони не могли самі служити, ми мене запросили, сестра. Ми пам'ятаю, там фіра приїхала в Переміж, ми сіли на фіру, погана дорога, приїхали туди, там церква на такій горі, і в 12 годині заказали святу літургію на Пасху. Я прийшов, я радів, тішився, молоді, повно, церква. Служили утренню, я сповідав, потім літургію служив. Після літургії Палямар питається, де будемо святити Пасху, у церкві чи на вулиці? Як у церкві? На вулиці. Знаєте, то радість така. Я все, ми вийшли, посвятили, а то там такий був звичай, що палили вогні навкруг церкви. Я відправив, потім ще поїхав в Дністрове, до біля Галича, а звідти я ще поїхав на Коломийщину, трету службу служив. Але що? Я забув там книжки і ще в неділю приїхав другу. То люди лише казали, що приїхав той молодий, то каже, всі йшли до церкви. А виявилось, що мене мали там спіймати. Хтось подзвонив, що буде відправа греко-католицька в церкві, а церква вважалася закрита. Отже, в райкому партії представник КГБ прийшли до голови сільради, а дружина, медсестра, пригостила їх, насипала в каву снотворне, але доброго. І вони спали, а ми відправляли. Дальше такий гарний приклад. В Дусанові, таке, то є на границі між Львівською і Івано-Франківською області. Там були спіймали отця Бучацького з Ходорова. Йому штрафували, і деякий час ніхто туди не служив. То отець Смук, був, так, так, я дуже добре, цей разом, вони попросили, щоб я обслуговував то село. Там на горбі така гарна дерев'яна церква, люди самі сходилися в 12 годині, співали святу літургію, а ми вже, священник приходив, і вони не знали службу Божу. Запросили мене на Йордан. Добре. Я приїхав якраз з сестрою Василянкою, Марію Мартинюк, така старша, вже померла. І, знаєте, то в 12 годині нам запропонували трошки переспати, бо то цілу ніч буде відправа, я в одній кімнаті, вона друга. Пів 12-ї нас розбудили, і ми пішли до церкви, я не міг вже зайти в церкву. Людей була повна церква. Я через захристі зайшов, почав літургію, кадети на алілуя, я дивлюся, а на дверях капітан міліції і такий інтелігентний чоловік у кольорах, а то перший секретар райкому партії. Люди їх пустили, а кагебісти за ними люди не пустили. А то вони ще з кагебістами пішли? Так, вони прийшли арештувати мене.
швидко, я сказав, виключити світло. Сестра, я розібрався. Я був в валянках, в плащі, сестра дала мені хустку. Я зав'язав хустку. Знаєте, в церкві темно, люди фонарями, то так, як прожектори, знаєте, на морі світять. Ціла церква почала плакати. Не дамо отця, вмеремо, не дамо. Знаєте, а я так, мій голос вже знали, бо я кілька разів, пропустіть. Відкрийте двері. Люди відкрили двері, і мене юрба та винесла, знаєте? Я навіть не знаю, чи я ногами доторкався до землі. Винесла, і скоро вивели мене на горб там. Я подивився, в церкві засвітилося. Люди колядували. Знаєте, та коляда мені ще сьогодні звенить. То серця людські колядували. А що? Ту воду вони принесли. Перед іконостасом поставили воду, щоб я посвятив, бо то Йордан. Вони ту всю воду вилили на кагебістів, на того міліціонера, а то була температура 25 градусів морозу. І мене через ліс, через горби перевели на Франківську область, і там в Рогатині я сів додому. А тут вони зупиняли кожну машину, яка їхала на Львів. Ви думали, що ви з Львова? Що я з Львова, що мене знайдуть. Зато багато таких випадків би можна розказати. Надзвичайно, надзвичайно. Справді, і такий феномен, який показує, певно, ще раз, що ми, українці, і українці, які живуть з Богом, греко-католики, що Бог був з греко-католиками, і навіть в таких важких умовах вдавалося робити неймовірні речі. Відкривати церкви, служити службі Божій. Слухайте. Відкрито. Підпілля греко-католицькі так любилися, як любилися перші християни. Наприклад, я стою під касою, як то греко-католики швидко пішли, взяли мені білети, то все. То така була, ну то Дух Святий провадив то все. Владико, якраз от ви згадали про квитки, поїздки. Якщо подивитися от на ваші спогади, де ви служили, як ви служили, то виглядає надзвичайно великий динамізм, можна прослідкувати, в тому, що ви нині тут, завтра там, ще так, через два дні там. Як вдавалося от тоді оце от досягти оцього? То фактично, враховуючи так, інтернету нема, мобільних нема, хіба звичайні прості телефони, листи, звичайні через почту. Як тут координувалося? Ніяких телефонів не було, машини не було, і я мав зорову таку пам'ять, я вже тепер втратив. Я на місяць знав кожне місце, де я маю служити, і які години, ніде не записував. Ви фактично були весь час в дорозі, можна сказати? Ні, я мав працю. Я добу працював у Яремчу, після військової частини в Яремчу диспетчером. Я добу відслужив 12 годин, я два дні був свобідний. Ага, і в той час могли поїхати. І я тоді, Божою поміччю, їхав, але дивився, теж часом, чи ніхто не, за мною не слідкує, бо всяко був. А як між собою ви тримали зв'язок, наприклад, підпільні священики? Як то виглядало? Підпільні священики, я ходив до багатьох, знаєте, я їхав багато працював, я мав інтенції. Угу. Інтенція була 5 рублів, але то великого було 5 рублів. Наприклад, оборщиця отримала 80 рублів у місяць. Угу. Но, і священники деякі жили з інтенцій цих. І я їхав до кожного священника, розвозив, давав їм, помагав. Така фінансова підтримка була для них. Підтримувати. Ну, але фактично, ви їх знали, то ви просто приїжджали до хати і з тою людиною якось, ну, не домовлялись наперед, чи ви знали, що ви його там знайдете. Також цікаво. Знав. Чи у вас люди якось довірені також проводили? Були такі зв'язкові люди. Ага, зв'язкові. Знаєте, зв'язкові, які жінки, які ходили, які договорювалися. Ми б самі нічого не зробили, знаєте. І за нами слідкували. Жінки пішли, договорилися, зв'язкові такі були багато, жертвенні. Я подивляю, я жалію, що тепер таких людей немає. Може, є поодинокі, але я не знаю.
Так, такий був час і такі були люди. Якщо говорити ще про Владико, так підсумовуючи, скажімо, нашу розмову і цей непростий час підпілля, ви вже сказали про те, що люди любилися, як в часи першого християнства. Може, які ще були риси загалом? Що ще от було таке, особливо в тому середовищі, де ви були, що вас особливо вражало і торкало? Як може, віра, молитва, яка вона була? Як люди молилися в зарваниці, тепер так не моляться. І не дивно, що Бог дав свободу України, свободу церкви. Ті сльози, ті молитви людські випросили. Підпіллі в церкві, та то слухали службу Божу. Знаєте, ті слова просто так би корм був для них. Знаєте, я написав такі невеличкі спогади. Знаєте, що я писав? Не те, що про себе. Я писав для того, щоб пригадати тих людей, які були організаторами в селі. То дійсно були герої. Розумієте? Наприклад, такий Прибилові, пан Михайло, він вже помер. Як він то вмів розумно організувати? Там не мали спіймати. Вікна були закриті, хтось доніс. І прийшло голова сільради, міліція. Якби я був швидше, прийшов на півгодини, мене було б спіймало. Розумієте? А він так вмів то організувати, подивляти, розумний чоловік був. І таких організаторів було дуже багато. То були герої нашої церкви. Я молюся за них, схиляю голову перед ними. Якби не вони, ми б не могли організувати ті богослуження, ті катехізації дітей, то всього. Бог посилав таких людей. Владико, я вам щиро вдячний за це спілкування, за те, що ви розповіли. Хотілося б ще багато, напевно, чого почути, особливо про вихід церкви з підпілля, але лишимо то, напевно, на якийсь наступний раз, бо це окрема історія, яка потребує. Якщо тільки в кількох словах, то... Отже, була організована церква, що ми підпіллю їхали в Польщу на виклади. Ще в підпіллю навіть? Підпіллю на виклади. Отже, нас готовили у підпіллю, не знали, що церква буде майбутніх викладачів семінарії. І Владика Гузар нам викладав. Якраз в той час ми були, коли святили Владику Івана. Мартиняка, Мартиняка, то святили в Ченстухові. І він нас всіх туди повіз. Я перший раз побачив Любачівського. Я перший побачив єпископа Австрії, Австралії. Австралії? Так, так. Владика Прошкопа. Прошкопа, так. Я там побачив, нам то очі відкрили. Але ми такими групами їхали. Ще інших сестер були виклади в університеті. Нас готовили в майбутньому на викладачів, давали більше знання. То, здається, був кінець 80-х, там 88-й, 5-й. Ще 3-4 роки вже церква виходила з підпілля. Це я би вам, якби все почав розказувати. Так, Владико, щиро вдячний вам за це спілкування. Нехай Господь Бог дає вам ще багато здоров'я і нагод для того, щоб передати цю інформацію, те, що ви пережили, свій досвід майбутнім поколінням, і ви це робите вже останні багато років за незалежності нашої церкви і за служіння. З нами в цьому живому інтерв'ю був високопресвященіший Владика Василій Семенюк, митрополит Тернопільсько-Зборівської Української греко-католицької церкви. Ми говорили про підпілля Української греко-католицької церкви, непрості часи, але які Бог дарував надзвичайно важливі і неймовірні насправді свідчення і неймовірних людей, які ввели нашу церкву і допомогли вийти їй знову із підпілля, стати незалежною і відродитися. Дякуємо, Владику, за ваші роки служіння. І з вами, дорогі глядачі, ми зустрінемося в наступних ефірах на живому телебаченні. Слава Ісусу Христу!